Ну от такого. Сильне давлення. З 5 серпня подача питної води на центральний район міста та мікрорайон Черевківка було скорочено. Причина – ремонтні роботи на водогоні номер 9. Ще наприкінці липня сталася тріщина в дюкері, який знаходиться в руслі річки Казени-Торець на глибині 3,5 метрів. Помітити це вдалося завдяки буруну, що утворився на поверхні води. 6 серпня відновлювання дійшло свого завершення. Дана труба знаходиться під івом, а отверстие, слава Богу, располагалось сверху. Тобто була проведена чеканка дубовим кліном. Дубові кілки – такий собі старий дідівський метод, з допомогою якого дешево, сердито, а головне – ефективно усувають пориви в мережах. Проте, як би старанно дірки не латали, така тріщина виникає вже вчетверте. Втім, у водоканалі наразі почали говорити про модернізацію. Зараз ми готуємо проєкт на модернізацію даного водовода. Коли будуть виділені кошти, ми будемо вже уверенно говорити о тому, скільки прослужить ця труба. Самі водолази служби цивільного захисту ліквідували порив з 5-го разу. Заважав мул та великий тиск у трубі. Після скидання тиску у воді порив було благополучно усунуто. Специфіка, скажімо так, цікава, все в темноті і під водою. Тому кожен раз, як перший раз. Крім м'якого ґрунту і нульової видимості, складності інших не було. Як відзначили фахівці, такого ремонту вистачить мінімум на 1-2 роки.